Мир Божий вам, брати та сестри. Прижимайте, мир Божий, знаєш таке, мир. Вітаю вас всіх, любов нашого Господа Христа, мир. Подивись на берег річки, де багато є роси. Там помічки так барвисті, лілія світа красі. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Корінці її водою підкріпляються щодня, квітка скроплена росою. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Запах милий і пахучий розливається в полях, сам Соломон мудрий, гарний, світлий, не ходив в пишних шатах, як вона, як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. О, невже ж тебе забуде, о, невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Чи що літав по голі, мабуть, лілія. І так далі. Що ви могли б зараз сказати, якщо було перед вами кафедра? Кафедра і щось мені треба велике слово. На теперішній час. Дякуйте Господу, навіки його милосердя. От ви їсте хліб, чи ви дякуєте? Так дяка тобі, Господи, Бог Авраама, Ісака і Якова за те слово, що я можу сказати. Тепер, за Давіда псалми, яких можна знайти цей нагад. Дякую тобі. Що апостоли говорили про дякування теж? Та дяка Богу. Амінь, амінь. Алілуя, алілуя, амінь, амінь. Я колись під час цього анемплойменту мав сказати, все говорив, Нагорну проповідь, 6 речень перед Нагорну проповідь, якісь слова Христа. І я дякував. Я багато що дякував. Я навіть зміг написати 8 сторінок, тайпувати. Browser typewriter на англійській мові. Бо це саме робилося на англійській мові, але воно не ті самі слова, воно попадало і ті самі імена, за кого дякував теж. Це ж не було з такого написати на листок і перечитувати, переводити. Получилось 8 сторонок подякування. Якщо угодно, навіть зараз, якщо можна, ви прийняв все, що є, мова яка, який язик, все. Навіть те, що може такий якийсь бізнес-язик, це все, як ви прийняти з кожним ці подяки в той час. Саме найдовше, з 2 мов. За все. Яка була річка от тече. Скоро вже зима. Моліться, що ваша втеча не була не зимою, не в суботу. Теж дякую Богу за ці слова. Отдать Господу нашого міста, любов Бога, Отця і Сина, Святого Духа, всього нам амінь. Всім вам з Господом. Хай буде привичкою дякувати Богу. Бо навіки його милосердя. Кожного брата, сестра і матір, якщо і дякую, ще рефрешмент цьому освіження. Ім'я Христа, вся хвороба, яка фінансово теж відійде. Не 2-3 зібрані в глобальне ім'я Бога і Христа. Амінь, амінь.